На календарі 22 травня, п'ятниця. Сонце зійшло о 5 годині 9 хвилин, захід о 20 годині 28 хвилин. Тривалість дня 15 годин 18 хвилин. Місяць у рибах. Іде 23-я місячна доба. Сьогодні імени відзначають Микола, Христофор, Ісай. Вітаємо їх з днем Янгола. За народним календарем 22 травня – Миколи Весняного. На Миколу Весняного сади картоплю, по Миколі – насій вівча. Якщо на другий день після Миколи теплого іде дощ, то все літо буде мрячним. А зараз якою буде погода 22 травня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора, без опадів. Вітер північно-східний – 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 763 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 38%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 14 до 20 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 18-24 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 13 до 17 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 20-26 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 30,5 градусів тепла була зафіксована у 1950 році, а мінімальна – 5 градусів морозу у 1974 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 22 травня? Овни. Сьогодні сприятливі контакти з чиновниками, ділові зустрічі, оформлення документів. У першій половині дня вірогідні дрібні непорозуміння, що виникли через необачні висловлювання. Бурхливий прояв емоцій може погіршити становище. Тельці. Сприятливий день для втілення своїх задумів у життя. У першій половині дня контакти і ділові зустрічі пройдуть успішно. Є ймовірність того, що вам вдасться поліпшити своє фінансове становище. Правда, на нетривалий час. Близнюки. Хороший день для активності в сфері комерції, сприятливі контакти та ділові зустрічі. Не виключено, що вам вдасться поліпшити своє фінансове становище, вигідні покупки, особливо прикраси, коштовності та речі домашнього вжитку. Раки. Зверніть увагу на своє здоров'я, не слід забувати про режим дня. Не зловживайте міцним чаєм або кавою, алкогольними напоями. Тим, хто збирається в подорож, планети радять бути обережними. Леви. Сприятливий день для вирішення фінансових проблем. Можливо, питання матеріального благополуччя вам доведеться вирішувати разом з партнером. Не дійте, як звичайно, на свій страх та ризик. Прислухайтеся до порад і добре зважте всі наслідки. Діви. Сьогодні сприятливі контакти, ділові зустрічі, оформлення документів та велике капіталовкладення. У другій половині дня вірогідні непорозуміння, що виникли через необачні висловлювання чи обіцянки. Всі неприємності сприймати без зайвих емоцій. Терези. Несприятливий день для звернення до начальства або в громадські установи, зміни роботи, вірогідні конфлікти з незнайомими людьми. Зірки попереджають, що наступаючий день може принести розчарування в житті взагалом, посилення депресивного стану, яке виникло на основі загальної втоми та ослаблення організму. Скорпіони. День відзначений підйомом життєвих сил. Сприятливий для покупок, придбання нерухомості. Не беріться за те, чого не зможете зробити, так як потім це позначиться на репутації та самопочутті. Другу половину дня плануйте провести в тісному сімейному колі. Стрільці. Украй несприятливий день, який пройде під знаком духовних метань, спокус плоті, ілюзорних надій. Зайва прямота або відсутність дипломатичної гнучкості при зверненні до начальства може негативно позначитися на вашому просуванні по службовій драбині, вірогідні непорозуміння або сварки з оточуючими вас людьми. Козероги. Сьогодні приготуйтеся до проблем на роботі. Можливі конфлікти з начальством, непорозуміння з колегами. Зберігайте спокій, постарайтеся знайти компроміс та все владнається. Не втрачайте можливості змінити на краще своє особисте життя. Водолії. Сатанинський день. Несприятливо звертатися до начальства або в громадські установи, міняти роботу або приймати важливі рішення. Вірогідні конфлікти з незнайомими людьми, нещасні випадки. Увечері можливий небажаний візит гостей або родичів. Риби.
Вас чекає хороший день в усіх відношеннях. Сприятливо починати будь-яку справу. Рішуче беріться за роботу і ви зможете успішно її завершити. Ймовірно, що ви зможете відновити втрачені зв'язки, які змінять рівень вашої роботи і наповнять її новим змістом. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!